Надвечір був заведений ракетоносій в пункт базування, море штормить, роздувається і посилюється вітер, тому, вочевидь, вони намагаються заховатися в пункті базування, перечекавши шторм. Але нагадаю, що наразі шторми не такі потужні, і 2-3 бали, 4 бали – це не є критичним для таких кораблів такого класу. Тому протягом 2-3 годин корабель може повернутися на чергування, тож втрачати пильність не варто. Надводний ракетоносій споряджений 8 калібрами і готовий знов повернутися в відкрите море. Таким чином ми оцінюємо ракетну небезпеку як доволі високу, тому що, пам'ятаємо, вони гіпотетично можуть стартувати ракети навіть з пунктів базування, хоча це порушення заходів безпеки. А ворог, в принципі, не дотримується правил і норм ведення війни, і в тому числі безпеки для свого особового складу. Активності ворожої авіації наразі не спостерігається, тому про комплексний ракетний удар поки що не йдеться.